Ну, привіт! Я Стас. А я Наталка. Що таке токсичні стосунки? І як з них визволитись під час пандемії? Поговоримо сьогодні про це. Поїхали! Якось дивно ставити прикметник «токсичні» поруч із стосунками. Токсичні бувають гази, хімічні елементи та отруйні речовини. А на мій погляд, це досить хороше визначення. Це коли тобі буквально нічим дихати у ментальному сенсі цього слова. Ти не можеш просто бути собою у стосунках. Помітити, що стосунки стали отруйними, буває складно. Адже колись вони були романтичними та здоровими. Тому тримайте 5 чітких ознак, за якими можна визначити токсичні стосунки. Перша ознака – виснаженість. Ви постійно відчуваєте, що всі ваші зусилля бути як треба, ніби витікають у чорну діру. Друга ознака – постійне відчуття провини. Після спілкування ви відчуваєте себе звинуваченою, присоромленою або тупо використаною. Третя ознака – страх. Ось це вже червоне світло. Ви боїтесь сказати партнеру або партнерці «ні» або висловити щось, що вам не подобається. Четверта ознака – несмішно. Жарти вашого партнера або партнерки систематично зачіпають вашу гідність, торкаються вразливих для вас тем або просто образливі для вас. П'ята ознака – надмірний контроль. Вам постійно доводиться звітувати та виправдовуватись щодо того, де ви і з ким проводите час. Ваш партнер чи партнерка вирішує, з ким вам можна спілкуватись, а з ким – ні. Все як завжди, з дитинства. Якщо з перших років усвідомленого життя людина спостерігає фізичне або психологічне насилля в родині, то, скоріш за все, вона перенесе це все і у свої дорослі стосунки. А викривлені уявлення про взаємовідносини підкріплюються ще й гендерними стереотипами. По-любому, якщо ви дівчина, то вам у дитинстві дарували іграшкову кухню. І навіть не питали, може вам взагалі подобається більше конструктори, літаки, боксерські груші чи ще щось таке. Типу, дівчатка з дитинства повинні мовчати, терпіти і посміхатись. Ну, а хлопчики повинні стримувати сльози, бути успішними в кар'єрі, заробляти обов'язково більше, ніж жінка. І коли у дорослому віці зустрічаються дві людини, які усім так багато всього повинні, і так мало знають про те, чого ж вони насправді хочуть, їм дійсно важко по-справжньому зустрітись. І формуються викривлені стосунки із самим собою. І неминуче такими ж вони будуть з партнером і партнеркою. Так і виходить. Травматичний досвід дитинства нашаровується на гендерні стереотипи, і ми отримуємо благодатний ґрунт для формування токсичних відносин. Пандемія викрила багато токсичних відносин. Пари опинилися сам на сам в умовах ізоляції, та це критично підвищило рівень домашнього насильства як крайнього вияву таких стосунків. Припинити такі стосунки страшно завжди, а коли увесь світ у напрузі та невизначеності, здається, зовсім неможливо. Пропонуємо рухатись маленькими кроками. Зверніться по допомогу психолога. Так ви звірите свою реальність з об'єктивною. Спробуйте поговорити з партнером або партнеркою про те, що вас не влаштовує. Якщо ви усвідомлюєте, що така розмова небезпечна для вас, це має підштовхнути вас до рішення. Якщо ви прийняли рішення закінчити стосунки, розробіть безпечний план виходу. Необхідно знати, за які кошти ви будете існувати, де жити і як захищатись. Якщо ви відчуваєте, що вам загрожує фізична небезпека, викликайте поліцію. І пам'ятайте, усі ми можемо чимось поступатися у стосунках, але коли поступатись доводиться занадто часто, це вже насилля. Поважай себе та інших. Підписуйся на канал «Бийся як дівчина» і до нових зустрічей. Па-па!